посміхаєшся? Тоді готуйся. Герой сьогоднішнього випуску зазвичай тренує реготальний апарат та усі мімічні м'язи своїх глядачів. Але сьогодні в нього складніша задача – потренувати мене. Актор, сценарист, гуморист, футбольний коментатор Женя Янович. Сьогодні, та і, в принципі, завжди у формі зірки. Ну і незмінно я, Уляна Шух. Привіт, Женя. Привіт. Так, давай, п'ять. Привіт. Ти вже почав без мене? Я вже почав без тебе, і ти більше скажу, ти на мене навіть вже петлю одягнула, тому я говорити можу. Так, поки перевдягалася. Ну розказуй, що залишилося, на що я встигла принаймні? Ну дивись, я зараз роблю комплекс підтягування, і між підходами боковушки роблю, знаєш, щоб от це все, що у чоловіків завжди. А потім далі все розкаже мій тренер Діма, до якого, власне, я сюди і хожу. Так, ну давай, тоді я тебе не затримую на боковий прес. Давай почну з цієї сторони, щоб на тебе дивитися. Все просто. Діма не дає мені робити якусь одну вправу. І все, тому що він вважає, що так ти відпочиваєш дуже багато. А коли ти робиш паралельно декілька вправ, от з тобою відбувається те, що зараз у мене на обличчі. От. І після цього... Якби тобі ще декілька днів не хочеться нікуди ходити. Тобі не складно так розмовляти і робити вправу? Ну, я ж намагаюся дихати. Ну, до того ж, це ж зйомка. А я як актор все-таки звик працювати з якимось незручностями. Це бутафорський млинець? Ні, можу взяти. А ти поки поробиш, так? Ні, давай я далі з ним. Слухай, ти в своєму інстаграм писав, що цього року ти хочеш зробити 100 тренувань під хештегом «Моя сотка» – це вже котре. Це рахуєш? П'яте. І скільки... Можна я з тобою так буду справляти мені в цю сторону? Давай я перейду на цю сторону. А це п'яте тренування, дійсно, я вирішив зробити, так би мовити, це більше для себе челендж. Але я запустив хештег «Моя сотка». І багато хто підключився, почали викладати хлопці до того ж, ті, хто дійсно займається спортом, я по ним бачу, що для них 100 тренувань в рік – це не досягнення, а швидше, ну, такі, буденність. Так. От, але є і ті, хто написав мені, от ти мене надихнув, думаю, ну кльово, якщо хоч хтось займається хоч трішки більше своїм здоров'ям, в цьому році завдяки хештегу «Моя сотка» я буду задоволений. Тепер я розумію, що у мене по факту немає вибору. Я не можу такий на 13-му тренуванні зупинитися, тому що я бачив, які ребята підключилися до хештегу «Моя сотка», вони мене знайдуть і почнуть качатися мною, якщо щось. Так. Слухай, ти писав, я також малюсь час від часу, коли роблю. Це так називається, так? Да? Ролий тренер тут? Ну, він дуже суворий, я його боюсь час від часу. Через те? Та ти через те і тренуєшся? Ну, вже я не думаю, можна тільки... злитися хіба? Ну, він дійсно мотивує максимально. Діма каже робити, значить це треба робити. Все, в мене немає ніяких. Тобто ти за людиною готовий? Так, я готовий йти за людьми. Я вважаю, що це, ну, типу, найбільш правильно в наш час, коли ти можеш довіряти саме особистості. У наш час, коли, знаєш, типу, величезна кількість якихось величезних компаній, так само і спортивних, всі спортклуби, які є, це вже потік, це величезний маркетинг. Тебе просто... Ну, тебе ловлять, як рибу, щоб ти ходив, а тут є якісь особисті стосунки, і ти розумієш, що їми дорожать, і тому 100% будуть в першу чергу працювати на якість, а не на те, щоб ти приносив більше грошей. Все. Так, let's go, працювати так на якість. Я подивлюся, як ти підтягуєшся. Це у мене вже четвертий підхід за голову коротенькими. От, ну ти головне знаєш. Лопатки спина, зводити. Так. Моя черга. Дивився б вічно на це. Ну я бачу, що ти можеш побільше за мене зробити. Так. Дуже образливо, коли жінка може більше, ніж ти. Але ж ми живемо в епоху рівності, і я вважаю, що жінка може бути такою ж самою сильною. А яким ти видом спорту займалася? Легка атлетика. Ну, легка атлетика – це ж багато. Семиборство. Uh-huh. А, ну, тобто ти всесторонньо розвинута спортсменка, я зрозумів. Була, ну, от позаминулого житті. Що ми робимо далі, кажу? Я тут більше знаю. Так, що каже тренер? Дім. Я так форму зарабатую. Uh-huh.
сьогодні на спину, так, в тебе переважна робота? Чи на різні проблеми? Сьогодні спина, біцепс. Так, я собі ставлю 25, але ми скажемо, що там було 100. Сьогодні п'яте заняття моєї сотки. Я вирішив його зняти прям. Так, блогерство, блогерство пішло. Жень, це для Інстаграм? Це в Інстаграм. Дуже багато інформації можна почерпнути з твого Інстаграм. Ти ж футбольний фанат, футбольний коментатор. І навіть, можна сказати, футбольний експерт. Я читала, що ти знімаєш типу футбольний блог чи якусь навіть передачу. Ну, ми зараз знімаємо тревел-шоу футбольне, насправді. Що це за шоу? Давай розкажу. Насправді, от все, що ти назвала, я не вважаю себе футбольним коментатором. Мені просто повезло, і час від часу мені давали коментувати. Професійно я цим не займався. Щодо нашого тревел-шоу, Паша Черепин, який зараз у нього виходить передача «Автогол» на каналах «Футбол», «Футбол 1», «Футбол 2», в нього та його прекрасної дружини Наташі з'явилася ідея знімати тревел-шоу, але їх дуже багато, і в нас немає жодного спортивного тревел-шоу. І вони мене покликали разом з ними вести. Ми з'їздили і зняли пілот на матч «Інтер-Мілан». Факт в тому, що двоє ведучих, двоє футбольних вболівальників приїжджають на якийсь суперматч. Один вболіває за одну команду, інший за іншого. 15 березня попередньо ефір першого випуску. У нас в першому сезоні буде 10 випусків. Ми вже відзняли «Інтер-Мілан», «Барселона-Реал», «Фенербахче-Бешикташ». Зараз їдемо на «Рома-Лаціо», «Порту-Бенфіка», «Славія Спарта», «Боруся Дортмунд Баварія», коротше, 10 матчів, крутяк. Я не люблю футбол, реально, ага. Я хейтер. Угу. Поясни хейтеру, за що любити футбол, за що його там обожнювати, або принаймні ходити дивитися. Слухай, в першу чергу, чого футбол такий популярний, тому що це найпростіша гра у світі, тобі потрібен тільки м'яч. А футбол, на відміну від багатьох інших видів спорту, має дуже велику ціну головної події. Голи не забуваються так часто. Якщо ми дивимося баскетбол, ми дивимося навіть хокей, там набагато частіше відбувається ось цей момент голу, тому він не настільки цінний. І в футболі є ось той момент екстазу від якоїсь цієї події головної. Тому мені здається, те, що він набагато більш видовищний в плані того, що дає більшу емоцію під час головної події, і тому що він максимально доступний. Ось це два основних критерії. Ну, я не знаю, в дитинстві в мене з 6 років це почалося, я не розумію як. Просто воно є. Це для мене як любити маму і тата, так само любити футбол. Ну, не на такому рівні, звичайно, але я маю на увазі, що це закладено десь. Граєш з пацанами на вулиці? Так, ми граємо час від часу, я збираюся, коли в мене виходить по графікам, я бігаю. Рахло, але бігаю, що зробити. Так, давайте не буду затримувати, ми доробимо вже цю справу. Жень, ну що, наскільки ти спрогресував за той час, коли свідомо почав займатися? Давай так, я бачу різницю. Скажімо так, завжди, коли ти займаєшся, в тебе там через місяць-півтора приходить якась яма, коли ти думаєш, блін, ну все, все ж так само, нічого не змінюється. Але я по собі усвідомлюю, що витривалість стала кращою. Дівчина моя мені каже, ну, я бачу різницю. По тобі видно різницю, як це відбувається. Можливо, там, знаєш, типу, вага залишається більш-менш сталою, але кількість твої переходить в якість твої. Ось і все. Тобто з'являється десь більше м'ячів. От я зараз дрищ, а уяви, яким я був взагалі дрищом. Тобто, результати потихеньку є, сіськи з'являються. Ну, коротше, все потихеньку щось налагоджується. Слухай, ти кажеш, дівчина оцінює твій результат. Тобто ж дівчина взагалі Міс Україна 2017, вона модель. Вона тебе змушує там худнути, не їсти щось? Ні, ні в якому разі. От максимально я навіть, скажімо так, я якось один раз казав типу дурну фразу, говорю, ну це ж я для тебе роблю. Вона типу навіть трішки образилася, тому що ну як ти для мене? Бо ж в мене все окей, мене все влаштовує. Ти маєш робити в першу чергу для себе. А зараз в мене там є влітку буде роль в фільмі. От наш «Бурштинові копи» ми будемо знімати. В «Бурштинових копах» я маю грати такого суперполіцейського. Тобто я маю бути трішки крутішим, аніж будь-який поліцейський, який існує в нашій країні. Ну от, уяви собі, ну коротше, скажімо такі, Джеймс Бонд на мінімалках, якщо ми беремо там по якомусь, не знаю, по якимось своїм навикам. Тому само собою, що мені до цього часу потрібно привести себе в хорошу форму. Зараз паралельно
нам поставлять там стрільбу і якесь єдиноборство, тобто всім підряд займатися, щоб дійсно бути в формі. Я розумію, що на словах бути крутим – це одне, але коли ти вже готуєшся до ролі повноцінно, то ти повинен собі віддавати відлік, що якби в тебе немає шансу сказати, а я сьогодні не піду на тренування. А зніматися мені подобається, тому от мені цей процес подобається. Ми пішли в процесі тоді. Що далі? Яка вправа в нас далі? Як ти любиш, ми робимо біцепс далі. Моя улюблена просто обожнюю. Я не рахую, чесно. Значить, до 20-ти ще. Ну, блін. Ну, от він так працює. По-іншому? Ти навчишся считати. Що це в тебе, компотик? Краще, я, знаєш, типу, завжди, коли ходиш в залу, тобі здається, що потрібно починати щось там, знаєш, протеїнчики і тому подібне. Насправді, я зрозумів, що для відновлення БЦАшка, ти знаєш, що таке БЦА, я думаю, так. Якщо ви не знаєте, введіть собі БЦА. Незамінні амінокислоти. Так, це для відновлення в основному потрібно. Тобто, якщо ти займаєшся, я розумію, що в мене організм швидко так розтрачується, скажімо. Це дозволяє відновитися і потім весь день більш-менш себе адекватно почувати. Ну і буває, я користуюся ще перед тренуваннями так само тільки предтреном. Ну, я так розумію, ми не зможемо під час цього спілкуватися, а я все хочу спитати про харчування. Про те, що ти дотримуєшся посту, тобі Діма підсадив. Чому саме піст? Чому не якісь там зараз дуже модні вегетаріанські там віяння, дієти, усі можливі? Чому от саме піст? Слухай, ну я собі адекватно віддаю відлік в тому, що, наприклад, від м'яса я не відмовлюся, тому що це все-таки велика частина мого раціону. А піст, я його не розглядаю як якусь релігійну штуку. Його не дарма придумали і до нього прийшли. Тобто багато поколінь наших предків відчували необхідність нашого організму в тому, щоб він час від часу відпочивав від якоїсь тяжкої їжі. І саме для цього є піст, щоб в тебе прочистився шлунок, щоб там ти поїв овочів, які все там проб'ють, і в тебе все стане нормально, і шлунок твій зможе, як так би мовити, пройти СТОшку. Ну, нехай це так називається. Ось і все. Тобто піст мені потрібен для цього. А бабуся моя радіє, онук тримає піст. Ну все, ну ти розумієш? І їй не важливо, що я там не до кінця якби вірю в те саме, що і вона, але от я тримаю піст, і бабся щаслива. І після нього можна з голим торсом з кіно зніматися? Ну, якщо просто будеш сидіти на посту, нічого не вийде. Потрібно ще для цього... Ти тренуєш? Ну і вправо. А, до речі, в цьому фільмі «Люди поліцейського» гратимуть будуть сцени з голим торсом? З голим торсом, ну, здається, вони щось там написали. Ну, тобто, я бачив синопсис, скажімо так. Кінцевий сценарій ще я на руках не тримав, але мені це кажуть робити не просто так. Я розумію, що там буде багато чого такого, що доведеться робити в фільмі. Хоча голу жопу я вже показував в серіалі, так що торс ще не показував. Торс не показував, торс ще не готовий був, жопа завжди готова. Що, давай сідаємо? А що для тебе типу, найбільший виклик, знаєш, що тобі максимально не подобається і треба змушувати себе робити через «не хочу»? Підтягування все-таки найбільш напряжне. Так. От підтягуватися я все життя не любив. На фізкультурі я ніколи не підтягувався. Мені ставили, типу, я був відмінником, тому мені треба було ставити за фізкультуру нормальну оцінку. Але підтягуватися я ніколи не любив. Так, зараз. Схема. Так, корумпована схема. Я і не приховую цього все. От можете забрати у мене золоту медаль. Ха-ха. Вже і не відвертишся, вже ж підтягуєшся. Все. Залишилась у нас табата, ще одна табата, ще але табата. Прес. Угу. Але прес. Добре. Тому ось я вже все, в принципі, підготував, поки ти дороблювала. Це буде моя частина, тобі трішки поменшу. З 5 кілограмами тобі буде окей прес робити? Я думаю, так. Так?
Джейн, скільки пульс? Я думаю, десь в районі 170. Ну, нормально. Стоїмо? Та ні, лише. Лишимо далі. Слухай, ну, насправді, порівняно з тобою, мені здається, в мене такий якийсь режим енергозберігання, знаєш? Я намагаюся мінімально рухів, от тільки те, що потрібно, так, як молоточок. Ти прям викладаєш. Ну, ти ж маєш в першу чергу бути чесним перед собою. Знаєш, там можна було б, не знаю, от ти прийшла знімати передачу, а тут зараз з тобою викластися, а потім ходити на тренування і не дороблювати. Але ж факт в тому, що це ж потім для мене буде гірше. От. Так що всі це 100% оцінять, тому що, як я казав, особистий бренд – це дуже сильно, а особистий бренд має бути, в першу чергу, підкріплений і йти від справжнього тебе. От. Тому чесність – от один, як для мене, здається, з фундаментів для того, щоб особистий бренд був сильний. Так, будь чесним зі мною зараз теж. Це заключний вихід? Право. Так, ну я ще піду на арбітраті побігаю хвилин 15, ну це таке. Добре, я тебе чекаю і після цього ми поспілкуємося ще трошки. Да, окей. Ну що, ти побігав? Побігав. Як саме почуття? І футболка не суха, і... і зовсім не пахне. І зовсім пахне. Ти так далеко сіла чого? Жень, продовжуємо говорити про кіно. Нещодавно відбулася прем'єра фільму «Віддана», де була твоя перша некомедійна роль, там поліціянта Войцеха, так? І що це роль для тебе? Складніше чи легше грати некомедійну роль? Слухай, ну, насправді для мене в першу чергу це був виклик в тому плані, що я зіштовхнувся зі знімальною групою, в якій я нікого не знав. Я потрапив в абсолютно некомфортні для себе умови. Тобто, коли ти приходиш на знімальний майданчик наших проєктів, ти всіх знаєш, всі знають тебе, там, а, Вінька, хе-хе, все класно, ти можеш з усіма одразу віджартовуватися і тому подібне. Плюс там ти, швидше за все, граєш більш ключові ролі. Тут ти маєш епізод, в тебе було 2 знімальних дні, в яких у тебе було по одній сцені, і ти майже... сам з собою живеш. Тобто за тобою ніхто не дивиться. Ну, тобто, само собою, що тебе забирають на майданчики і тому подібне, але в тебе немає цих от контактів, тому що ти за цей час не встигаєш, і ти багато чого собі в голові надумаєш, і думаєш, блін, а я так зараз зіграв чи ні? Це хто? А це Войцех, так, проходить. Да, от в такому плані. А ти так зіграв чи ні? А чого тобі нічого не кажуть? В мене перша сцена була, вона знімалася більше 5 годин, тому що однокадрова історія, потрібно було, щоб 100 метрів головна героїня приїжджала на велосипеді по вулиці, по якій пройшов дощ, тобто вона залита дощем. За нею їхала машина з краном. Тобто вона їхала на велосипеді, поки вона проїжджає, в центрі вулиці стою я, кажу їй фразу, там, вітаюся з нею, вона мені відповідає, і їде далі. Тобто це має бути однокадрова історія. На один дубль у тебе йде суто технічно, хвилин 15-20. Само собою, що в якомусь дублі там оператори не так заїхали, як потрібно. В якомусь дублі головна героїня Мар'яна зіштовхнулася з собачкою, яка мала бігти їй на зустріч в кадрі. Ну, от такі моменти, тобто навіть. І потім в дублі 5-6, коли ти стоїш в 60 метрах від початку зйомки, ти сам з собою, режисер там, от весь плейбек там. Ти не чуєш, ну ти говориш свої фрази, а тобі ніхто нічого не відповідає, як це відбулося. Якщо ти забудеш свій текст, і на 5-6 дублі я просто жую слова. І я розумію, що мені стає так соромно. Я думаю, а якщо це був саме той дубль, коли і собачка пробігла так, як треба, і оператор потрапив по фокусу так, як потрібно, і Мар'яна їхала ідеальною траєкторією, і ти тут загіняв. І в тебе настільки накручуються думки, тобто це для мене в першу чергу був досвід не в тому, що це була не комедійна роль, а досвід в тому, що я зіштовхнувся з абсолютно незнайомою мені ситуацією. І це крутий. Тобто це крок вперед. Кейс 100%. Я після цього дублю ходив, думав, все, я закінчу зі зйомками, ніяк я не актор, якщо ти не можеш повторити одне і те ж саме 5 дублів підряд, то що з тобою робити? Ну, коротше, а які були претенденти на цю роль? Я не знаю. Ну, мені просто потім розповідав керівник фільм.UA Сергій Сазановський, що говорить, ми спочатку думали на цю роль взяти Юру Горбунова. Потім думаю, ну як Юру Горбунова могли взяти, якщо там мав бути молодий поліціянт? Ну, от вибрали когось не Юру Горбунова. Окрім фільмів повнометражних, ти знімаєшся у серіалах різноманітних. Один із них, нещодавно закінчилася 6-та серія «Своє кіно» з Ярмаком. Це продовження «Як закалявся стайл» чи, типу, доросла версія? Це...
це ми прибрали четверту стіну, скажімо так. Знаєш, тобто завжди кажуть, що четверта стіна — це глядач. Тобто ти граєш в кадрі, а потім, коли звертаєшся до глядача, як, наприклад, робить Френк Андервуд в карточному доміку, він коли зупиняється, він бац такий в камеру гляне і починає розповідати тобі, що відбувається. Тобто це він ламає четверту стіну, він починає з глядачем спілкуватися. Ми в своєму тіні зламали четверту стіну по-іншому. Тобто у нас був КЗС як проєкт, і в своєму тіні ми показали, що КЗС – це був серіал, а ось справжнє життя. Тобто ми своєрідним чином просто… Тобто це максимально наближено до вашого? Це все одно став придумана історія, але ми вирішили жартувати над тим, що робили раніше. Тобто там якісь моменти, що мене називали гусьом, я розповідав Саші, як це мене задовбало. Тебе це бісить? Чи як з гуся вода? Ну, буває з гуся вода, бачиш, от зараз як ти її використала? Тему. Мені здається, навіть було прописано, заготовлено, чекало, коли це сказати. От. Насправді, знаєш, скажімо так, я до цього якось дуже філософськи ставлюся, але буває дійсно бісить. Я буває просто десь читаю «Гусь, привіт» десь в коментарях. Я можу видалити цей коментар, тому що мене може це якось там збентежити. Я буває відпишу «Хуюсь». Ну, тобто, все залежить від нас. Цей серіал буде продовжуватися? Всі питають, я знаю, але я... Дивись, я запитаю ще раз. Нам потрібно з Сашкою зустрітися, ми домовилися після Нового року зустрітися і поговорити, і зрозуміти, що ми робимо далі і як. Тому що я знаю, скільки сили і енергії він витратив на цей проєкт. Само собою, що мені, наприклад, приємно з Сашкою завжди працювати, і, ну, як з другом просто-напросто. Ну, а ви такі самі там best friends і у житті? Ти можеш йому там о 3-й ночі подзвонити? Я можу йому сказати, подзвонити. Без пояснень, приїжджай або гроші. Можу подзвонити, скажімо так, ми не бачимося з ним дуже часто. В силу того, що у нього є своє життя, у мене своє, і в нас якби не дуже сильно там по виду діяльності ми завжди пересікаємося. Але це саме та людина, знаєш, з якою ти можеш 3 місяці не бачитись, не говорити, а потім просто висядити і 3 дні проговорити. От. Тобто я 100% можу Сашку назвати своїм другом, тому ніяких проблем в тому, що подзвонити о 3-й ночі і щось запитати, немає взагалі. Тим паче він о 3-й ночі, мабуть, зараз не спить. Дитина у нього маленька, він встає. Про гумор давай поговоримо. Це така наймасштабніша частина твого життя. Студія і проєкт «Мама хохотала» уже скільки років? Це 20-й почався рік, значить 8 років. 8 років. Слухай, вже 8 років. Як змінився гумор за цей час і чи змінився? Я бачу по нас, наскільки ми змінилися. Тобто, якщо ми раніше жартували про дуже багато речей з позиції саме тінейджерів, саме з позиції дитини, то зараз ми... І назва наша була «Мама хохотала», тому що жарти, з яких сміється твоя мама, це найкращі жарти. То зараз я розумію, що позиціонування зовсім інше. Ми почали більше жартувати з позиції людей, які дуже часто з позиції молодих батьків. Ну, тобто, в нас величезної кількості людей в студії з'явилися діти, і багато хто вже саме з такої точки зору дивиться на світ. Ось, тобто, як молодий батько, молода мама. Ось. І в нас з'явилося більш, мабуть, ми собі почали віддавати відлік, що ми можемо собі дозволити жартувати більш провокативно. Ну, тобто, хтось каже, ви стали пошлими, я вважаю, що просто з часом в тебе притупляється якесь відчуття гумору, і тобі хочеться чогось гострішого і тому подібне. Тому я б сказав би, що гумор наш змінився в більш дорослу сторону, і ми стали більш дерзкі. Слухай, в тебе є як прихильники, так, мабуть, і хейтери. Є чи немає? Хейтери прямо. Ну, такі от, що постійно, слухай, ну... постійно пишуть там «Гусь, привіт» або там... Ну, це не хейтери, це дурачки. Ні, ну... Ну, щось неприємне писали тобі в мережах? От дуже неприємно, що тебе дратувало, ну, і заживе. Скажімо так. От, мабуть, те, що мене найбільше ображається не особисто в мою сторону, а в сторону якихось, як для мене здається, тривіальних речей для українця. Про мову, про якесь бачення цілісності і тому подібне. От, мабуть, це мене найбільше ображає. Тобто, коли я там читаю такі, там... навколо політичні? Да. Ну, тобто, коли тобі пишуть, наприклад, типу, кому нужен український язик, через кілька років він пропаде, потрібно всім вчити англійський. А пишуть тобі це російською мовою. От, я говорю, так а що ти, ну, напиши мені англійською. От, а в мене в коментарі, типу, до цього допису приходить дуже багато білорусів. Тобто, в мене і в Білорусі є аудиторія. І вони пишуть прямо ж, ну, якось от моторошно стає. От мені зараз, мені мурашки, від моторошно стає від того, що вони пишуть, ну, типу, мені подобається білоруська мова, але у нас навіть в селах вже почали говорити російською. Білоруської мови ніде не існує. Білорусь вона пропала. І ти думаєш, ну, от... Читайте ось це, що нам пишуть білоруси, і трішки цінуйте те, що ми маємо.
От, тому якби задіває найбільше, коли якісь твої погляди, які тобі здаються найважливішими, от його чіпають. А те, що пишуть, ні, ти там не актор, не смішний. А в Поліни подібне. В аккаунті щось пишуть про тебе? А, про мене? Типу, недостоин там. Да. Он не под... Этот парень тебе не идет, на днях написал. Я написал, тебе не идет складывать слова в речення. Вот. Там зібрав купу лайків, все, я герой, знаєш, там. Ну що вони можуть писати? Герой нашого часу, зібрав купу лайків. Поля насправді наймиліша, мабуть, з усіх дівчаток, знаєш, таку. Тому що вона колись розповідала цю історію, каже, багато кому симпатичним дівчатам присилають в дірект, знаєш, там, свої причандали. Ти її присилали, до речі? Присилали. От, присилали. Поліні присилають котика. Вона, типу, дивиться за котиком, і котиків присилає. Причандали котики. Ні, ну от реально, от вона така людина, що її навіть, скажімо так, якісь прихильники, там, старі трибуни, от, пишуть в основному якісь милості, а не пошлості. Тому, щоб до мене вже доходили, то ні. Слухай, все так ні-ні-ні у вас. Ти плануєш щось там якось левел-ап, наступне освідчення? Ну, ми зробили вже на концерті «Мамахтала» пропозицію, яка потім... Ну, це був... Ми робили. Ну, ми, студія «Мамахтала», робили пропозицію Поліні Ткаченко. Зіграти так. В номері, вона погодилася. Ну, вона, типу, в номері мала казати, що виходь за мене. Вона казала, на цьому будувався. От. І після цього мені батьки сказали, ти більше так не жартуй, а зроби краще реальну пропозицію. Ну, само собою, що потрібен час, потрібно якось... Ми вже доволі довго разом живемо, але мені здається, цей момент має якось прийти, і це буде таке непублічне рішення. Ну, стовідсотково нікого поруч не буде в той момент, коли я себе вирішую і буду робити пропозицію. Так, ну такій крутій романтичній ноті ми завершуємо наше інтерв'ю. Чудова людина, актор, гуморист, хто ще? Давай, перечисляй. Хто тобі своєго костюма? Там вистачить. Ну, я ж кажу, житомирянин, який приїхав. Підкорювати столиці, я казав ребятам там до мене інтерв'ю, як я себе позиціонував. Житомирянин, що підкорив столицю Жені Яновичі. Це у формі зірки. Продовжуйте залишатися з нами.